Вітаю усіх з новорічними святами. Журнал Viva та її читачів. Для мене 2015 рік був особливим. В цей рік я став музикантом, створився гурт та були перші сольні концерти та власні пісні. Хочу усім побажати в 2016 році миру, злагоди та щастя. І займатися спортом, правильно харчуватися, ну і, звичайно, сонця в кожному серці. Ігор Горохоцький, гурт «Стерео сонце».